Софія Лондон разом розслідують справу про отруєння новачком в Болгарії. Об'єднана слідча група двох країн вивчить можливий зв'язок між замахом на Сергія і Юлію Скрипалів та отруєнням болгарського бізнесмена Міліана Гебрева у 2015 році. Ймовірно, причетним до цього замаху, як і у справі про атаку в Солсбері, вважають громадянина Росії. Еміліан Гебрев, власник кількох компаній з виробництва зброї, він вижив після інциденту і вважає мотивом нападу інтерес Москви до його військового бізнесу. А торік у березні нервово-паралітичною речовиною новачок застосували у Великій Британії. Нею отруїли російського екс-розвідника Сергія Скрипаля і його дочку.